Лунарівські бойовики і російські офіцери чубляться через брухт. Терористи, щоб нагріти руки, примушують місцеве населення збирати метал у місцях, де точилися запеклі бої. Там купа понівеченої військової техніки. Проте офіцери окупаційної армії воліють, щоб військове залізяче відправили туди, звідки воно, власне, і приїхало, тобто в Росію. Люди скаржаться, що ватажки бандитських загонів силоміць формують бригади з місцевих і змушують їх збирати брухт.